Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок. Я от випустив каченяток попастися, поки я в них приберу. Ну, качки нічого не зробиш, зараз прибираю в них щодня. Заодно нормально і вправлюся біля кролиць. Ось подивіться, як сьогодні рівно тиждень, як вони в мене. Подивіться, як підросли, яка от качечка оця на передньому плані гарна, крякаюча. До речі, вже вона так починає крякати, як доросла. Вони далеко не йдуть. От тут поки що крутяться рядом, тому я маю можливість трішки вправитися. Там он далі ляля лежить, все контролює. Отакі вони люблять пастися, вже просяться. Тому намагаюся хоч трішки їх випускати. У нас зранку вже плюс 20. Спека неможлива, тому отут під вишнями дуже гарно. Ось такі вони. Щось шукають, щось пасуться. Молодці. Мулардики відділилися. До речі, немає ніяких конфліктів. Всі живуть дружно. Я маю на увазі муларди з звичайними качками. Отакі. Так, ну пасіться, я пішов далі працювати. Так, друзі, на рахунок мухи. Тільки що пустив її до рябчика, і вона відбивається. Це шостий день, от, тому я фіксую дату і буду вважати, що вона покрита. Я, мабуть, ще через тиждень ще принесу її, перевіримо. От, і сьогодні в обід я перенесу її в гараж. Це вже шостий день, якщо вона покрилася, поки вона звикне. От. Нехай, там прохолодніше, у нас неймовірна спека, учора плюс 36 було в тіні, от тут, звичайно, тінь, але затишно і дуже парко. Я вже даю їй воду, от вона вчора пила, там в гаражі буде їй набагато спокійніше, прохолодніше. От я знаю, що не радять, щоб кролиці кролилися от посеред літа, в жару, але я спробую. Подивимося, що з цього вийде. От. Тому якось так. Я потім її перенесу, поприбираю тут, ну, все вам покажу. Ці от носи зернечко їдять гарно. Отакі. Молодці. Жаркувато їм тут, ну. Поки що виходу немає. Отакі. Так, рябчик там сердиться, весілля не трапилося. Так, зараз даю вам траву. Ось вони травичку їдять. На, подорожник, на. Так, дощів нема, травичка так собі. Доводиться походити, щоб знайти, ну, нічого. Отак травички схотілося, так. Отак. Так, друзі, буду готувати мішанку для півнів і качок. От я їм даю зараз одинаково. От, варена картопля запарена. Чуєте, як крякають уже? Запарена кукурудзяною дертю. От, порізаний молочай. Тут у мене, як бачите, кормова крейда, трішки сірки, висівки пшеничні і дерть. Увесь ячмінь, пшениця, кукурудза. І от сьогодні вирішив провести такий експеримент. Качкам потім окремо домішаю невеличкий бурячок. Можливо, в цьому році станеться диво, і ці качки будуть гарно їсти буряк. Я сумніваюсь, але перевіримо. От зараз я перемішаю все це добре, дам курчатам, потім добавлю буряк і дам качкам. Так, друзі, подивіться, яка краса в мене вийшла. Це для півнів. Це от з буряком для каченят. Зараз буду пригощати. Так, півники їдять.
Ну, вони не дуже голодні, тому що я їм з вечора багатенько даю. І зранку ще було трішки залишилось. Ну, але звичайно, що все вони поїдять. Ось такі от динозаври. Там, до речі, друзі, мені хтось писав, що вони падають на ноги, тому що ну, вони важкі і так далі. Я з вами згоден, друзі, 100%. Думаю, що в того курчати інша проблема. Здається, як начебто травма. Ну, не суть. Але я в воду також їм додаю кальцію-бор-глюконат. От. Окрім кормової крейди у мішанку, додаю ще й кальцію-бор-глюконат у воду. От. Вони там є ще парочку таких, дебуляють, як кажуть, ніжками. Але те, не знаю, що з ним. Ну, нічого, таке буває, все гладко не може бути, да, півник? Ось як прийшов, біля мене їсть. Мішаночка, ну покажи, як тобі подобається, не хочеш? Так, пішли годувати качок, бо вже кричать на всю вулицю. А ну. Ага. А ні, он блакитний. Саме буряк схватив, але... Ну подивимося, я потім прийду в обід. Я думаю, що все буде виїдено, а буряк буде лежати в годівниці. Дивіться, як вже підросла оця от качечка. Це вона вже крякає. Тобто я думаю, що це саме качечка, а не селезень. Ну подивимося. Як їстимуть дуже добре, буряків у мене багато, а ні, я їх поварю. Ніхто не виходить разом з картоплею. Ну так, їжте. Ага, щось новеньке дивляться. Кинув їм молочаю от на підлогу, зараз не прив'язую. Я декілька разів приходжу, опускаю їх пастися, і вони бачать із підлоги, дуже добре його щупають. Ну, такі. Ну і звичайно маки. Подивіться, як можна пройти мимо такої краси. Дивіться, які бджілки літають. Яка краса. Все, друзі, муха переїхала. 3 секунди тому, як бачите, вже їсть зерно. От, налю сюди водички. Травички їй такої гарної нарвав. Тут от шпінат з городу, трішки салату. Ця клітка більша, зручніша. От у мене така ще була крупна тирса, я її підстелив. Подивимося, в який куток вона буде ходити в туалет. І потім уже в інший я поставлю пізніше маточник. Це не та клітка, в якій вона жила до цього, це та, що нижня. От, ось та зверху, де вона була. Чому я цього разу вибрав цю клітку? Тому що по розміру вони одинакові. Тому що тут прохолодніше. І от від оцього виходу все рівно трішки видно. От. Я, звичайно, трішки буду їй вмикати світло, але, до речі, приходила жінка, перевіряла лічильник з обленерго і сказала, що так як це гаражний кооператив, то з 1 червня тариф буде 8 гривень. Отак от, друзі. Так що потрібно буде трішки електрику економити. Ну, але добре, якби вона взагалі була. От. Тут все рівно прохолодніше, хоч це й приміщення, але ну, там дуже жарко. От вона вже, бачите, наводить тут порядки. Ось так. Не знаю, чому вона так робить. Я коли вперше побачив, що вона таке робить, я злякався. Думав, що в неї якийсь припадок. А тепер от я бачу, що кожний раз, коли я підстилаю їй свіжу тирсу, вона отак от в неї падає. Можливо, вона радіє, можливо, не знаю чому, але... Ну, от така от, бачите, муха і заснула. Муха, ти жива? Муха, жива.
І отут от вона і буде, якщо все буде добре кролитися. Ось так. Да, муха? Потім можна буде розділити кролення туди. Ну, подивимося, це ще я дуже наперед забігаю. Але отак. От. Тут, от, до речі, трішки от я присів по ногах такий, як вітерець, тому тут буде їй гарно. Так, все, муха, давай. Звикай. А я пішов, до речі, поприбираю зараз у кроликів. Поприбирав у кроликів тут. От, лежать жарко їм. Жарко. А от в цю клітку посадив цього півника. Хотів одного із тих самців сюди пересадити. Їм би було не так жарко, але нікуди мені цього півника діти. Дивіться, він їсть, виглядає він нормально, не хворим, а ніжки от не ходять. Не знаю, я думаю, з нього діла не буде, але ж я не можу його викинути, прибирати, він ще занадто малий. Ну, подивимося, трішки пограюся. О, тут йому нормально в клітці, можливо, трапиться диво і він почне ходити. Ну, подивимось. Поки що так. Ну от, друзі, як в обід виглядає ця мішенка з буряком. Так, як я і казав, все вони повибирали, ну там трішки залишилося, а буряк от минає. Ну він полежить до вечора, потім, якщо не доїдять, то викину. Ну от, дива не трапилося. Поки я от прибирав у кроликів, Ляля пасе каченят. Гарно вони поки що нікуди не ходять, отут крутяться. Тому що, ну ніяк мені, щоб повичищати у кролиць, точно потрібно їх випускати. Ну, якось так. Зараз дам їм мішанку і підемо з лялькою по траву кроликам десь накосимо. Так, подивимось, що сьогодні знесли. Одне. І тут одне. Ну, вже, я думаю, буде йти на спад яйценосність, тому що вже й довгенько вони несуться. Тут три. І у нас неймовірна просто спека. Тому. Так, це п'ять. І тут. І тут одне. Шість. Сьогодні шість. Дякую їй за шість. Глядачка, як завжди, на місці. Я ж мішаночку вам дав смачну. Іди, їж. Ох, уже ж бандіти. Муха. Муха почуває себе чудово. Да, муха? Так, тут гарно. Іди, аж їсть. Іди, їж. Іди, я тобі гарної травички нарвав. Ось така ти молодчинка. Ну, все буде добре. Все в неї буде добре. Ой, хороша дівчинка. Друзі, от приїхали ліс, доставочка, Ляля он купається, спека неймовірна, я заодно приїхав подивитися, чи є тут тряска, ну в цьому році немає поки що, можливо буде пізніше, мені сюди набагато ближче їздити, ніж на річку, ну, нічого не зробиш. Ляля любить водні процедури, дуже їй жарко, до речі, саме на цьому озерці вона вперше купалася. Я приїхав по рязку, і вона просто з берега сюди й пригнула у воду. І відтоді вона дуже полюбляє купатися. Тим більше спека, їй дуже жарко, вона там в кущах вичухується. Комарів просто сила. Ось так тут, друзі, гарно. Садочок. Яблуневий, квітнуть ромашки, співають пташки, дуже гарно, ось Ляля, довольна, да, Лялю? Так, трішки остудилася, ти молодець. Ну, буде в мене час, будемо сюди приїжджати, тут недалеко, шкода, що немає рязки, одразу б два діла зробили, ну нічого. Ось так тут гарно, такі квіточки. Ой, здається. Вон там ставочок.
рукавочок. Бувають роки, що його тут немає, коли мало снігу, там далі, отам село, і там великий ставок. І от, коли в ньому забагато води, вона стікає от сюди, в цей маленький лісний ставочок. Я вже казав, були роки, що тут було дуже багато рязки. Ну, в минулому році не було, і дивлюся, в цьому немає. Таке от небо. Дуже красиве. Дуже жарко. Ну, літо. Все. Поїхали, лялю, додому. Як от у лісі гарно, прохолодно. Чуєте, як пташки співають гарно? У нас уже вечір, і першими пасуться каченята. Ви бачите, картинка не міняється. Ляля тут, але у нас хмарно. Вітер піднімається, можливо, сподіваюсь, дуже піде дощ. Тому що, подивіться, у нас ще ні разу адекватного дощу не було. Подивіться, які хмари красиві. От все сохне, ми поливаємо, ну але... Це не воно. Тому сподіваємося, що буде дощ. Каченятка гуляють. Я варю картоплю. Ну так от. До речі, я дивлюся, мулардики також дуже гарно ростуть. Такі прям стали, вже вон пір'ячко вбиваються. Отакі. От картопля вариться, якщо навіть піде дощ, нічого страшного, я вже перевіряв. Тут якщо гарно розгориться, то вже не залє його. Ця виварка така широка, ми під деревами тут, тому головне, щоб дощ пішов. А картопля звариться. Так. Цілий день парило, жарило. Ну, сподіваюся, що буде дощ. Поки каченята пасуться, я вам покажу красу своїх кроличок. Да, от їм не видно. Ано, мух номер два. От вони, красуньке. До речі, тільки ще траву їм закладав в годівниці. Та, що залишилася зранку, висохла. Просто сіно. І тут немає прямих сонячних променів. Жах якийсь. Така спека. Отакі. Вони виглядають краще, ніж самці. Тому що тут прохолодніше, клітка набагато більша. Для них шістьох просто шикарна. Місця, бачите, багато, і тому у них така шерстка блискуча, ну, нічого не зробиш. Отакі. Їжте. Друзі, гуляють кури. Я встиг зварити картоплю, дощу ще немає, але... Небо затягло, гримить з усіх сторін. Камера не передає, але так гарно вже стемніло. От із-за хмар. Отак от. Якщо вам чутно, гримить. Ну, трішки ще погуляємо. Та, Петько? Ми гріму не боїмося. Ось вони. Так, ніхто не розходиться, дівчата. Ніхто не розходиться, побігли камінці збирати. Так, чорна. Чорна, туди. Давай. Ось вони. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!